Книжка не в фаворі. На 20% цьогоріч зменшився продаж книг порівняно з минулим роком. Такі дані оприлюднили на форумі видавців, який стартував у Львові. Та цю загальноукраїнську статистику намагаються зламати вже 19-й львівський книжковий ярмарок, на який цьогоріч з'їхались понад 420 українських та іноземних видавництв. Не відчуває кризи читання і пан Ярослав. Той, хто не читав, той не читав, а той, хто читав, той читав. Стів Джобс, магазин дуже дорога. Для сина взяв це про там Бог комп'ютерний. Такі-такі. Тут ну, приємно. Ну і так багато там. Ну є трошки, є. Відвезу додому, бо вже багато років зайняті. І ще раз ще приїду. Окрім книжкових новинок, на форумі запланували 800 заходів, презентацій, лекцій, зустрічей. Чи не першими запрезентували новий переклад прози Бруно Шульца, якому присвятили фестиваль в рамках форуму видавців. Перекладав Шульца Юрій Андрухович. Каже, йому багато років тому Шульца прозаїка відкрив письменник Юрко Винничук. Дар Винничука переказувати чиюсь прозу, а прозу Шульца переказати насправді неможливо. Її можна описати. Так? І його опис був настільки приголомшливим, що я вже вважав, що це один з моїх улюблених письменників, не читаючи ще, нічого ще з нього не прочитавши. А от головний гість фестивалю, британський письменник Дібісі П'єр, відвідає форум вже у п'ятницю. Триватиме книжковий ярмарок до неділі.